Дай Боже здоров'я, друзі! Давненько не було відео, були в мене на те технічні причини. Але все вирішилось, і я знову з вами. Продовжуємо розвиватись, відтворюючи реальну економіку у селі Млиниська. Як пам'ятаєте, друзі, тут я враховую реальні ціни та реальну врожайність культур. Сьогодні ми будемо з вами проходити вже 8-й сезон, і я буду вдячний вам за вподобайку та коментар. Звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім приємного перегляду і погнали! По закінченню минулого сезону на балансі я мав 117 362 гривні. І придбав собі ось таку сіялку. Сіялка стара, невеличка, зате своя, що саме головне. І обійшлась вона мені в 12 тисяч гривень. Як бачите, друзі, з'являються нові агрегати, а місця на подвір'ї вже мало. До речі, я планую розвалити ось цей погріб та сарай, розчистити тут все і зробити трохи більше місця. Ну або ж як варіант доведеться купувати якусь земельну ділянку і там вже зберігати це все. Ви що скажете? Напишіть про це в коментарі, друзі. На цей сезон, до речі, я купив собі один бігбег добрив та один бігбег насіння пшениці. І 35 тисяч гривень як не було. Цього року я буду сіяти озиму пшеницю біля хати і на 2 орендованих ділянках. Тому що сівозміну я також враховую, це важливо. Ну а на великому полі навесні ми посадимо картоплю. Але до того ще далеко, зараз будемо обробляти землю. Ну а перед обробкою землі для початку зараз вкинемо сухі добрива. І трохи підживимо нашу землю. Кинемо добрива, друзі, і після цього наші городи вже можна буде виорювати. Трохи більше години роботи і добрива я розкидав. Це добре. До речі, друзі, це поле я планую переорати на зиму. І як я вам вже казав, навесні ми посадимо 2 гектари картоплі. Але до цього ще далеко, у нас поки є ще інша робота. Зараз я фрезою переб'ю те, що залишилось після збору кукурудзи. Я, якщо чесно, вже і забув за те, що я маю фрезу. Просто минулого разу, як пам'ятаєте, я наймав Петровича, щоб він перебивав залишки кукурудзи на городі біля хати. Але, друзі, ви мені нагадали за це. І за це вам велике дякую. Ото вже господар не знає, що де лежить. Але, друзі, приємно, що ви слідкуєте за моїм проходженням. І за це вам ще раз велике дякую. Так, ну що, поїхали. Я зараз хочу перебити ось ці залишки. І відразу посіємо на цих городах озиму пшеницю. Я думаю, сіяти після фрезерування буде дуже добре. І буде нормально. І відразу після фрезерування починаємо сіяти нашу озиму пшеницю. І заодно, друзі, глянемо на цю сіялку. Ну, хоча, в принципі, що на неї дивитися? Сіє та й сіє. Вона, то, знаєте, невелика, але я думаю, мені її поки буде достатньо. Землі в мене не так багато зараз. Заробимо грошей і з часом куплю собі щось краще. Ну, а тепер потрібно буде виорати город біля хати. Просто, друзі, фрезерувати я його не захотів. Не знаю чому. У нас тут була картопля, як пам'ятаєте. І, в принципі, його можна виорати. Фреза мені тут не потрібна. І відразу, друзі, пройдусь тут боронами. Для того, щоб розбити ріллю після оранки. Знаєте, я так собі думаю, я, напевно, фрезою зробив би це все набагато швидше.
Але то таке. Вже виорав город, назад дороги немає. От не знаю, як так виходить, але я розсипав зерна більше, ніж насипав в сіялку. Немає слів просто. Мені просто здається, що те відро вже воно диряве. Його потрібно замінити. Або ганчірку його затикнути. І я думаю, воно ще років 10 після того ще прослужить мені. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я, друзі. Напевно, в багатьох в господарстві є таке відро. А ну, зізнавайтеся в коментарях. Маєте чи ні? Так, ну що, друзі, потихеньку із посівною я закінчив. Це добре. Буде в нас, друзі, 3 ділянки озимої пшениці цього року. І нехай вона собі росте. Тепер їдемо на велике поле. Зараз у нас буде цікава робота. Зараз я буду це поле виорювати. Ну, роботи мені тут буде на цілий день сьогодні, це зрозуміло. Хотів тільки ще сказати, що кінця та краю не видно цього поля, але його видно. Але мені від того не легше, якщо чесно. Так, поїхали. Очі бояться, а трактор робить. Швидше почнемо, друзі, і швидше закінчимо. Так, що в нас там по паливу? Молодець. Солярки не залив, поїхав на поле. Капець. Ну, до кінця поля її точно не вистачить. Доведеться потім їхати додому. Ладно, поки працюємо. Якраз встиг виорати цей город і пішов дощ. Можна сказати, друзі, мені пощастило. Так, ну що, озиму пшеницю я посіяв, велике поле виорав. Зараз, друзі, їдемо додому, будемо відпочивати, тому що до весни у нас роботи не буде. Ну що, друзі, час летить непомітно, прийшла весна і наша пшениця вже проросла. Будемо зараз вносити рідкі добрива. Ці добрива не дешеві, але нічого не зробите. Тому що потрібно підживлювати нашу пшеницю для того, щоб у нас був хороший врожай. Тому доводиться ці добрива купувати. Минув, друзі, ще один місяць і настав час садити картоплю. Але спочатку, друзі, потрібно закультивувати наше поле, щоб розбити ріллю після осінньої оранки. Тому поїхали. Набрав в прицеп насінньої картоплі, яку я залишав в минулому році, як пам'ятаєте. І їдемо з Сірожею на поле. Будемо, друзі, садити 2 гектари картоплі. Що я вам можу сказати? Це буде довга пісня, це зрозуміло. До речі, в цьому прицепі близько 5 тонн насінньої картоплі. Але Сірожа каже, що на 2 гектари її не вистачить. Потрібно приблизно 8 тонн насінньої картоплі на 2 гектари. Ну, але це таке, побачимо, наскільки її вистачить. Ми ж з вами, друзі, не в тайзі живемо. В селі в людей купимо ще трохи картоплі. Це не проблема. Якось викрутимось. Сірожа хай собі садить, а я, друзі, буду контролювати це все.
І все-таки, друзі, Сірожа мав рацію. Картоплі нам не вистачило. І щоб, друзі, ви розуміли, ми посадили більшу половину цього поля. Але ще є що садити. Тут ще нормальний кусок залишається. Зараз поїдемо в село і купимо ще десь 70 мішків картоплі. Я думаю, їх має вистачити. Наше село не без добрих людей. Купив я в діда ще 70 мішків картоплі. Більше 7 тисяч гривень мені це все обійшлось. І їдемо далі на поле. Ну що, друзі, нарешті посадили ми картоплю. Посадили 2 гектари картоплі. Як її збирати, я навіть не знаю, якщо чесно. Трохи картоплі у нас залишилось. І посадка картоплі мені обійшлась в 7 тисяч гривень. Зараз повертаємось з вами додому. І будемо чекати, поки зійде наша картопля. Будемо її обробляти. Картопля гарно зійшла, як бачите. Це дуже добре. І зараз, друзі, обробимо її інсектицидом від жуків. Щоб ця зараза її не з'їла. А вони, до речі, можуть. Так, сьогодні нам доведеться їздити набирати воду до річки. Ну, як це річка? Кальобаха, як в нас в селі називають. Тому що, друзі, Петрович в себе обробляє городи, і бочка йому потрібна. Так, хто це в нас? Наталка сьогодні корів пасе. Дуже добре, що в мене немає корів, і не потрібно їх випасати. Тому що я, якщо чесно, не любив цю справу, і зараз не люблю її. А ви, друзі, любите випасати корів? Чи так, як я? Пасете, бо треба. Напишіть про це в коментарі. Мені буде цікаво. З оприскуванням картоплі я закінчив. Це добре. Так, ну а зараз, друзі, газуємо додому і будемо далі щось робити. Придумуємо собі якусь роботу. Зараз ще потрібно буде оприскати пшеницю. До речі, оприскувати будемо гербіцидом від бур'яну. Просто бур'ян ми по-іншому, на жаль, не виведемо. Доведеться лити хімію. Ну, а тепер, друзі, займемося ще однією цікавою справою. Мені зараз потрібно буде підгорнути картоплю. Ну, ви знаєте, що картопля розростається, і підгортати її потрібно обов'язково. Так, ну і ще раз зараз обробимо картоплю інсектицидом від жуків. І, в принципі, друзі, після цього буде все. Городи я обробив. І вже будемо чекати, поки дозріє наша пшениця. Чекали і дочекалися. Настав час збирати пшеницю, друзі. Як бачите, пшениця гарно зійшла. Бур'яну практично немає. Так, там Петрович щось не підключив, напевно. Так, комбайн запустився, і це вже добре. Саме головне, аби комбайн нормально працював і не поламався в процесі роботи. Нам такого не потрібно. Так, гарну солому маємо. Ну, спалювати, звичайно, я її не буду.
Зробимо з неї тюки та продамо. Що воно має пропадати? До речі, друзі, будемо сподіватися на хороший врожай пшениці цього року. А який він буде, то ми побачимо з вами згодом. Змолотили ми перший город. Супер. Як бачите, друзі, соломи багато. І зараз глянемо, скільки пшениці ми змолотили з 30 сотих. Мені просто це дуже цікаво. Петрович казав, що врожайність пшениці хороша. Але, друзі, я повірю, коли побачу на власні очі. Пішла наша пшениця. Є багато сміття. Але це нормально. Ми молотимо нивою. І сміття буде багато. Так, ну що, друзі, з 30 сотих десь має бути приблизно більше 2 тонн. В принципі, так і є. Нормально. І зараз їдемо на другий город. Змолотили ми вже другий город. І, напевно, друзі, вже буде повний прицеп. Після цього бункера. Потрібно буде ввести зерно на продаж. Так як ви пам'ятаєте, в мене немає місця, де її зберігати. Тому відразу її продаємо. Зерно це добре, але ще з цією соломою треба буде щось робити. Мені сьогодні буде чим зайнятися. І мені, і Петровичу. Сумувати ми точно не будемо. Ух ти ж, йой. Привалило шнеком. Потрібно, друзі, бути уважнішим. Просто в такий час лікарняний брати це, можна сказати, як гріх. В такий час потрібно працювати. Відпочивати будемо потім. А зараз їдемо продавати наше зерно. А поки я повернувся, то Петрович і біля хати вже змолотив зерно. Молодець, Петрович. Зараз, друзі, розвантажимо те, що залишилось в бункері. І, в принципі, можна сказати, що після цього жнива для мене вже закінчились. В принципі, з 15 сотих пшениці буде небагато. Десь приблизно тонна, плюс-мінус. Але, друзі, це краще, ніж нічого. Вже якихось пару гривень заробимо. Так, все. Супер. Закінчили молотити пшеницю. І жнива, друзі, обійшлись мені в 3600 гривень. Зараз поїдемо, завеземо це зерно, зважимось, все підрахуємо. І вже побачимо, що ми заробимо на пшениці цього року. Що ми маємо, друзі? З 90 сотих зібрали більше 7,5 тонн пшениці. Як на мене, врожай непоганий. Зараз зерно купують по 8 тисяч гривень. І заробив я, друзі, 61 200 гривень. Класно. Я вам скажу, це дуже хороші гроші. І вітаю себе з першим прибутком в цьому році. І відразу затюкуємо солому. Цього року солома хороша, її багато, і відповідно і тюків буде багато. На них сильно не заробиш, але все рівно, друзі. Чому солома має даремно пропадати? Продамо її і ще й пару гривень якихось заробимо. А скільки ми заробимо і скільки тих тюків буде, ми дізнаємось згодом. Зараз Петрович проходить вже останній валок. І це вже, друзі, будуть останні тюки.
Забираємо його звідси. О, що це воно забилося там чи що? Нічого собі. І таке буває, друзі. Так, зараз Петрович перерахує тюки, і після того вже з ним розрахуюсь. Вийшло в нас, друзі, 126 тюків. За один зроблений тюк Петрович бере 12 гривень. І робота обійшлась мені в 1512 гривень. І зараз веземо їх до магазину. Там я і буду їх продавати. Продав я усі тюки, продавав їх по 50 гривень за штуку. Це, до речі, друзі, середня ціна. В різних селах різних областей ціни різняться. І заробив я 6300 гривень. Ну, я вам скажу, нормально. І тепер, друзі, будемо чекати, поки дозріє наша картопля. Картопля дозріла, і зараз Петрович викосить мені бадилля. Після цього починається саме цікаве. Будемо копати 2 гектари картоплі однорядним копачем. Ой, дай Боже сили, здоров'я та терпіння. Але викопаємо, друзі, де ми подінемось? Якось воно буде. Потихеньку і все зробимо. А поки працюємо. Потихеньку, друзі, але робота робиться. Просто я вам скажу, однорядним копачем це довга та нудна робота. І я вам скажу, що й картоплі буде багато. Зараз я вожу цю картоплю до краю поля. Там збираю її до кучі. І вже як викопаємо, то будемо чимось вивозити її на продаж. Ну, просто зберігати в мене її немає де. Тому возимо на кучу і відразу повеземо на продаж. Картоплю, друзі, зібрали. Як бачите, картоплі дуже багато. І це навіть не дивно. В погріб вона мені точно не помістилась. Добре, що зібрали. До речі, копання картоплі мені обійшлось у 8000 гривень. Зараз буду дзвонити хлопцям і будемо вивозити цю картоплю. Як то кажуть, друзі, зараз буде останній ривок. Просто цього разу я вирішив найняти вантажівку з прицепом і найняти фронтальний навантажувач. Ну, просто трактором було б довго то все возити, це по-перше. А по-друге, я витратив більше солярки, ніж я заплачу за оренду цієї техніки. Ще побачимо, скільки часу це все займе, тому що оренда рахується за одну робочу годину. Скільки мені доведеться заплатити, ну а поки працюємо. Ну що, друзі, пройшло вже 2 години. Картоплю возимо за 15 км від села. Дорога займає трохи часу. Але вже завершуємо навантаження. Ще залишиться декілька ковшів і все. З картоплею закінчимо. Це, до речі, в нас вже буде 3-я ходка. Картоплі було дійсно багато цього року. Але, друзі, на наступний рік я її садити не буду. Тому цього року продаємо всю картоплю. Потім з вами дізнаємось, що ми з неї заробимо. Але які б там гроші не були, але в таких об'ємах без нормальної техніки її збирати дуже важко. Тому на наступний рік картоплі не буде. Все, Володя, щасливо! Так, за оренду техніки я розрахувався. І, до речі, друзі, зібрали майже 80 тонн картоплі. Продавав її по 7 гривень за кілограм і заробив цього року більше 500 тисяч гривень на картоплі. Я 3 рази це все вираховував, перераховував, бо просто думав, що можливо десь помилився, але ні, все вірно. 556 тисяч гривень я заробив. Я, якщо чесно, в шоці просто, але це класно. О, а де мій трактор, друзі?
Блін, я ж його на полі забув. Давайте підемо заберемо трактор. Забув трактор на полі. Чи то з радощів, чи то вже від втоми. Ну що, друзі, хороший заробіток цього року. Але на наступний рік, як я вам говорив, картоплю я садити не буду. Мені зараз потрібно буде визначитись, або я далі продовжую облаштовувати ось цю свою земельну ділянку, робити більше місця для агрегатів. Ну або, друзі, як варіант, викупляти якусь територію в селі і вже там облаштовуватись. Ви що скажете? Ну, просто як на мене, тут місця дуже мало. Мені важливо, друзі, що ви за це думаєте. Будемо тут розвиватись чи купляти територію? Напишіть про це в коментарі. Ще, друзі, врахуємо витрати на амортизацію трактора. Ну, я на ньому відпрацював вже 3 сезони. І замінив в ньому фільтри та масло. Амортизація обійшлась мені у 7000 гривень. Ще потрібно буде віддати гроші за оренду земельних ділянок. І сподіваюся, що не забув ще про якісь витрати. І на цьому на сьогодні все. Дякую, друзі, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, оцініть відео вподобайкою та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Слава Україні! Слава Героям України! Всім вам бажаю мирного неба, бережіть себе та своїх близьких і почуємось, друзі!